Яблуку ніде впасти біля єпархіального храму преподобного Амфілохія Почаївського на вулиці Станційній біля залізничного вокзалу. Тут роздають продуктові набори вимушеним переселенцям та усім потребуючим, які проживають в Ужгороді. Але вдячні будемо всьому, що дали, бо двоє дітей, онуків неповнолітніх, то воно все піде, а ми двоє пенсіонерів з ними. Так що дуже дякуємо за допомогу. Ну, на некоторе час допоможе. А так, маловато, звісно. Ходиш, як нищий. Ну, що ще сказати. Спасибо, що допомагають. Ми приїхали з Харкова. Жилье разрушено. Все. Спасибо. Звісно, що в нагоді, тому що ми з Донецької області приїхали. Дуже дякуємо. Місту Ужгород дуже дякуємо. Нам тут дуже сподобалось. Все організовано так, що люди і живуть, і отримують, і кормлять їх безкоштовно. Але війна, що робити? Будемо чекати перемоги і будемо всі триматись. Надіюся, що все буде добре, все буде Україна і... Все буде класно. Майже 1000 продуктових наборів підготували людям, попри 750 запланованих. У кожному харчі смаколики і побутова хімія. Усе для середньостатистичної родини для прожиття на тиждень. Куриц, кава, мариновані такі смаколики, персики, ось вишенька без косточки, супчики, швидка кружка, зубна щітка. Молочко, пшоно, спагетті. Благодійну акцію організували з благословення єпископа Ужгородського і Закарпатського православної церкви України Варсонофія та за сприяння відокремленого підрозділу Угорської екумунічної служби допомоги в Україні. Долучилися і громадська організація «Волонтери Закарпаття». Радіємо від того, що така велика кількість людей сьогодні разом з нами, і радіємо від того, що ми можемо допомогти людям. Хоча б невеликий продуктовий набор, але все, що необхідно для людей в цьому наборі є. Це далеко не перша благодійна акція і не остання. Вже планують наступну, аби і надалі підтримувати потребуючих.